Поліція розшукує свідків ДТП на Миколаївщині, які загинули водій та двоє пасажирів автомобіля «Фіат». Добрий день, в ефірі новини, в студії працює Ніна Булах. Троє загиблих на трасі Миколаїв-Благовіщенське. Ситуацію прокоментувала речниця Національної поліції Миколаївської області Світлана Тараненко. 3 листопада близько 12:30 на автодорозі Н-24 Благовіщенський Миколаїв у Водосинському районі Миколаївської області відбула дорожньо-транспортна пригода за участю вантажного автомобіля «Вольво» під керуванням 33-річного мешканця міста Львів та автомобілю «Фіат» під керуванням 46-річного миколаївця. В результаті автоаварії загинули водій та двоє пасажирів легковика. Це, як вже зазначали, 46-річний чоловік та його двоє пасажирів – жінки 46 та 66 років, також мешканці міста Миколаєва. Відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил експлуатації транспортними засобами, якщо спричинили загибель кількох осіб. Наразі правоохоронці встановлюють причини вказаної дорожньо-транспортної пригоди та її обставини. Триває слідство. Попередньо встановлено, що водій автомобілю «Фіат» виїхав на зустрічну смугу. Також, за попередніми даними, обидва водії були тверезими. Поліція шукає свідків подій. Миколаївці вакцинуються від дифтерії. Як і де можна зробити щеплення – далі у нашому матеріалі. Михайло Степнов заздалегідь записався до сімейного лікаря. У кабінеті вимірює температуру тіла та заповнює згоду на щеплення. Ваш погляд здоровий, не хворів, не був на хрипці. Із заповненою згодою та допуском лікаря чоловік іде до маніпуляційного кабінету. Там при ньому з холодильника дістають вакцину. Третя сьогодні 10 доз у флаконі. Все, не даємося. Медсестра заклеює місце щеплення пластиром і попереджає не мочити до наступного дня. Весь мій шлях – це я подзвонив в сімейну амбулаторію, записався до сімейного лікаря, прийшов, підписав бланк і зробив щеплення. Власне, взагалом вся процедура зайняла мене півгодини, враховуючи шлях від дому до амбулаторії. Наче я вкусив комарик, не боляче, нічого такого страшного не відбулося. В черзі я взагалі не чекав, людей не було. Все добре, все круто. Щеплення – це можливість захистити від хвороби не тільки себе, а й оточуючих, говорить Михайло Степнов. Я за освітою фізик, тому я прекрасно розумію, що вакцинація – це є прекрасна можливість натренувати, навчити наш імунітет боротися проти таких хвороб. Тут немає нічого страшного. Тому, власне, я прийшов і зробив це щеплення, аби себе захистити, себе та оточуючих, щоб я не зміг переносити цю заразу на когось іншого. Багато дорослих людей відмовляються від вакцинації, говорить головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Ірина Пліткіна. На сьогодні по нашому лікувальному закладу у нас у плані майже 8 тисяч дорослого населення на вакцинацію. На сьогодні вакциновано 60%. Але це мало, тому що якщо планово вакцинувати, мали вже зробити до 80%. Враховуючи, що ситуація ускладнилася в Україні, тому що відмовлялися, дорослі відмовляються багато від вакцинації. Але завдяки ЗМІ і знаючи про те, що є спалах дифтерії у двох містах – це Ужгород та Київ – населення перейнялось цим і протягом 2 тижнів дуже активно йдуть на імунізацію. Дифтерія – це важке інфекційне захворювання, небезпечне складними наслідками, говорить головна лікарка Миколаївської обласної інфекційної лікарні Світлана Федорова. Передаватися повітряно-крапленим шляхом – це кашель, це такий тісний контакт, слина. Це може перебуватися побутовим шляхом, якщо особливо це дитячий колектив, діти десь у садочку обслюнавили іграшки, посуд і так далі. Тому досить широкі такі шляхи передачі. Небезпечно, перш за все, це тим, що токсин дифтерійний має свою таку виражену інтоксикаційну дію, і в першу чергу це на міокард, на серце. Тому якщо вже перший період минув, допустимо, перший тиждень, навіть в перший тиждень ці плівки можуть так забити ротоглотку, що людина може від задухи померти, а далі йдуть вже нервові ураження. Дифтерія не завжди виліковна, говорить Світлана Федорова. Захисні антитіла, вони
можна набути лише, якщо вакцинуватися. І тому, якщо людина вакцинована, це не означає, що вона не захворіє взагалі. Вона може захворіти, а вже так тяжко, вже з летальним випадком, це вже не буде такий важкий перебіг. Тому це дуже важлива вакцинація, ми всіх призиваємо, особливо зараз. Дітей починають вакцинувати у віці 2 місяців, згідно з затвердженим календарем профілактичних щеплень. Втім, іноді батьки відмовляються від щеплення дитини, говорить заступниця головного лікаря з медичної частини надання допомоги дітям обласної інфекційної лікарні Наталія Єфремова. Є, звичайно, діти, у яких немає щеплення за медичними показниками. І, на жаль, є випадки, коли діти не щеплені через відмови батьків. З такими батьками медичні працівники розмовляють, але, на жаль, є з якихось своїх етичних міркувань батьки відмовляються від проведення вакцинації. На сьогодні у нас діти щеплені достатньо непогано, тобто понад 70% – це ті діти, що вакцинуються за віком, за календарем. Дорослі, звісно, трошки гірше щеплені. На Миколаївщині є в достатній кількості як вакцина, так і ліки від дифтерії, говорить головна лікарка Миколаївської обласної інфекційної лікарні Світлана Федорова. Якщо у людини немає часу або грошей, або ще чогось, щоб йти перевіряти імунітет, але вона не пам'ятає, чи вона щеплена, дуже доцільно піти до сімейного лікаря. У нас в області в наявності є вакцина, вона безкоштовна. Получили централізовану сироватку, тобі ж у нас є і щеплення, щоб не допустити, є вакцини, але у нас в стаціонарі є сироватка, яка буде вводитися, якщо, не дай Боже, буде така людина. Є окремі бокси, це палати, де лікуються хворі на такі особливі, такі небезпечні хвороби. Станом на 1 листопада 2019 року в Україні зареєстровано 22 випадки дифтерії. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Майстер-класом з надання першої домедичної допомоги завершили триденний семінар під назвою «Кузня захисників України-8». На захід приїхали представники з 9 областей України, зокрема, керівники військово-спортивних, дитячих та юнацьких клубів. На семінарі «Кузня захисників України» в Миколаєві Дмитро Гурін вдруге, сам з Харкова, де очолює військово-патріотичний десантно-спортивний клуб «Маргеловець». Розповідає, на таких освітніх заходах вдосконалює свої знання, а з дітьми працює понад 10 років. Виконують парашутні стрибки, пройшли обкатку танком, бойові стрільби з настоящих кулеметів, ПКМ, РПК, АКС, ПМ. АПС Стечкіна. Це робиться для того, щоб рукопашний, ножовий бій, домедична підготовка. Це робиться для того, щоб діти, як я кажу, ми трошки забираємо у них дитинство, але зато ми даємо їм путівку в життя. Організатор семінару – заступник голови Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції Сергій Параскун. Говорить про основну мету триденного заходу. За цей час ми намагаємося максимально надати теоретичні та практичні знання для наших представників. Це керівники військово-спортивних, дитячих та юнацьких клубів, це представники громадських організацій та національних видів спорту. В ці 3 дні у нас було поділено на 3 блоки. Це перший, який відбувався на базі університету Сухоминського. Нам дуже допомогла кафедра психології та історії. 2-й день відбувався на базі військової кафедри університету Сухоминського. Надали ґрунтовні знання стосовно якраз територіальної оборони України. Завершальним етапом семінару став майстер-клас надання першої домедичної допомоги. Запрокинули голову, охопили плівку, затиснули ніс, притулились, піднялася грудна клітка. 2 подихи, знову повернулися на цей етап. Наша громадська організація організовує цей захід, але він відбувається за підтримки Миколаївської обласної держадміністрації. Нам був поданий проєкт на конкурс, який отримав фінансову допомогу, це школа інструкторів. Ми його провели саме в форматі триденного семінару із запрошення представників з України, тому що зараз присутні 9 областей по декілька чоловік. Теорією та практичними навичками ділився старший викладач Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти Сергій Учень. Вчилися рятувати як дорослих, так і дітей. Каже, головне в наданні домедичної допомоги не нашкодити. Розповідає про типові помилки.
Наприклад, надання допомоги при епілептичних приступах. Дуже часто ми зійшлися з тим, що нам намагається сунути потерпілому до рота ложку, тим самим завдавши йому шкоду. Пошкодити десна, пошкодити зуби, емаль. Це не допомагає людині зовсім ніяк. Що потрібно робити в такому випадку? Потрібно придбати забрані предмети, щоб людина собі не завдала шкоди. Потрібно дочекатися, поки прийде цей приступ, після чого надати допомогу, як надається допомога при втраті свідомості. Тобто перевірити ще дихання, усунути сторонні предмети в роті та надати бокове стабільне положення. Це більше нічого не потрібно, крім того, що викликати ще швидко. Серед слухачів майстер-класу Євген Сокур з міста Кременчук. Каже, здобуває навички для своїх вихованців з клубу юних десантників та миротворців «Гвардія». В країні йде війна, і щось оновлюється, і постійно доводиться і самому що знаходити, і навчатися, і таким чином получати цінні знання. Більше того, це дуже корисно при заняттях, тому що всі ці знання ми передаємо діткам, тобто проводимо з ними заняття, ділимось своїм досвідом, ну і плюс зустрічаємось зі своїми давніми друзями. По завершенню семінару учасникам вручили сертифікати. Представник Координаційної ради військово-патріотичного виховання молоді Одещини Сергій Гуцалюк говорить, головне – зустріч однодумців задля спільної мети. Ми можемо таким чином на таких заходах залучати нових людей, яким це цікаво, які цим живуть, цим горять, і отримувати тут методичні, науково-методичні рекомендації, там нормативно-правову базу розширювати, бачите, що це. Ну, взагалі, національно-патріотичне виховання молоді у нас на півдні України, я вважаю, є важливим елементом національної безпеки і оборони. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини на цю годину. Більше новин дізнавайтесь від моїх колег о 17:00. На все добре.